Уже тут вигнули цей обліт, вигнули його, і тут він вже підробив небо тут над вікном. Ось, і так він, щоб я дуже здоровий на людей, так красиво. Так воно все класно. Вийшло. Дітки тут були і розказували про цю роботу ми, і про Леоніда Івановича, і так воно все було урочисто теж. А ось ще я маю вам показати, тому що недавно він закінчив купити спеціально готову кварцову стіни, що там дуже добре. Це всі вчителі вже все це пройшли кварцовою грунтовкою, потім він робив ескізи, а вже так працівники, що він тут по краях малював. Так працівники, ну і оці розписи, а тут вже чи це Юс новий? Сергій також Бога. Ці вікна. Перед банем, коли заходиш, оце коли сходиш через центральний вхід. Ви ж бачили, як ми цей стяг. Я класний керівник в 6 класі, я з своїми дітьми. Ми готували до Дня захисника України. 14 жовтня готували таку лінійку. І оцей прапор виносили, ми робили урочисту частину, і прапор виносили 11-класники.
дуже-дуже урочисто над головами витали, да? Із школи виносили, так над головами тримали цей прапор. Спускалися там під певні акорди, музичні акорди, під певну музику, проходили отак по периметру. Потім виходили знов на сходи, уже повертали його отак, щоб видно було, наскільки це було урочисто, наскільки вони пройшли чеканячий крок, ці хлопці. Це просто супер було. Це треба обов'язково робити, такі заходи, тому що це наша відповідь військовій агресії. А що ми можемо ще відповісти? Тому тільки так. Для усіх оцих дітей молодь. Я зробила отакі подяки. На добро, так. От, і ми урочисто вручали ці подяки, mm-hmm. і діти шикувалися теж отак на сходах. Потрошки ми їх припустимо там п'ятерку чи шестерку, так, mm-hmm. тож теж одне вище, одні.